Так, сьогодні у селі Давидківці мами дошкільнят організували зустріч із головою Давидковецької сільської ради Олександром Ланкевичем. До чиновника питання лише одне – чому в селі не запрацював дитячий садочок, який мали відкрити на початку цього тижня. Мама дворічної дитини Катерина Біленька розповідає, обіцяли відкрити садочок двічі. З 1-го числа будуть дітки ніби в садочку, але з 1-го в них не вийшло, 14-го вже дітки точно підуть в садочок. Але, як ви бачите, 14-те вже минуло, а діти як не ходили в садочок, так і не ходять. Жінка додає. Наш Даня, він вже мріє, не може дочекатися, він кожен день питає, мама в садочок, мама в садочок. Кажу, Даня, не садочок, вже закритий садочок. Вже пройшло стільки часу, а садочок так і не відкрився. Приїжджав прем'єр-міністр, для кого відкривали садочок, не зрозуміло, тому що якби садочок не відкрився. 3 червня на Хмельниччину із робочим візитом приїздив президент України Володимир Зеленський. Один із пунктів візиту була інспекція будівництва дитячого садочку в Давидківцях, який є одним із об'єктів програми «Велике будівництво». Тоді заступник голови Хмельницької ОДА Сергій Ткачук сказав, що планують здати садочок на початок навчального року. Даний садочок будується, планується завершити повністю його і здати в експлуатацію до 1 вересня, щоб дітки змогли піти, скажімо, якщо за умови належної епідеміологічної ситуації в країні, буде працювати, щоб вони могли піти в новий садочок з нового навчального року. У День знань об'єкт не здали. Натомість до села 1 вересня приїхав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Чиновник оглянув будівництво садочка, аби дізнатися, чи за призначенням використали кошти на будівництво. Тоді ж Давидковецький сільський голова Олександр Ланкевич назвав чергову дату прийняття дошкільнят в заклад. Ми не планували на даний час відкриватися, тому що карантин. Ми зараз будемо приймати рішення це на виконкомі. У нас є це ми місцеве самоврядування, тобто ми будемо приймати рішення це. До числа 15 ми готові дітей вже приймати. Завідувачка Давидковецького садочку Тетяна Бабич так коментує чергову нездачу об'єкту у визначений строк. Кроватки не довезені, стільчики, столики дитячі, ще все не довезені, кухня, один тільки холодильник і плита. Більше мені ванни поставили вже і пару столиків, все. Я говорила за будовним, він каже, що в їх не вистачає коштів. Тим більше в нас в кошторисі закладені кошти повністю, з оновленням кошторисі закладені кошти на всі непотрібні технологічні обладнання. Завідувачка каже, що нині батьки починають забирати документи дітей, аби влаштувати їх у садочки за 15 кілометрів у обласному центрі. В зв'язку з тим, що в нас садочок ще не можуть запустити, деякі батьки вже починають діток давати в місто, забирають. Вже мами забирають заяви, ну і беруть діток, ведуть в Лєзню, мама забрала одна і в місто. Мама потрібно роботи, і вони не мають як іти. І ми так само на роботу ходимо, ну відповідно без діток. Давидковецький сільський голова Олександр Ланкевич відмовляється коментувати, чому садочок вкотре так і не запрацював. На камеру сказав лише таке. Пройдіться, будь ласка, і подивитися, чому ми не можемо відкрити. Ліжок нема всіх, немає всіх на кухні всього устаткування. Нагадаю, вартість будівництва та облаштування дитячого садочку в рамках великого будівництва склала 27 мільйонів 326 тисяч гривень, 10% з яких – гроші сільського бюджету. Основна частина – кошти Державного фонду регіонального розвитку. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.